Ми поклали майже там 1,5 роки свого життя, і я завжди додаю ще кілька кілограм ваги, щоб довести всім в Україні. Нема такої штуки, як дешевий газ. Це перша теза. Друга, його не вистачає в Україні, і саме тому всі уряди до цього уряду і ще кілька за ними будуть купувати, імпортувати газ деінде. Чи є у нас потенціал? Є, тому що ми країна сьогодні з підтвердженими залежами газу. Але уявіть собі, я вам скажу, він сьогодні під нами. Чи ми можемо його просто дістати? Ні, нам потрібні інвестиції. На жаль, тому що був популізм. В 2014 році змінили ренту під різними гаслами, то олігархами називали, то ще щось. І нівелювали проблему того, що газ потрібен людям у цій студії, нам всім як споживачам. Довели індустрію до того, що сьогодні скорочується весь видобуток. І фактично ми рік останній боролися за єдине. І я би дуже хотіла, щоб сьогодні уряд не розслаблявся. Це рішення дійсно дуже важке. І давайте будемо щирі, колеги політики. Жоден з нас не хотів би його прийняти. Ми би всі хотіли бути після них.